У сесійній залі будинку рад голови новостворених об'єднаних громад краю нині вони міськують, як жити далі. Обов'язків чимало. Найперше, згідно з проектом децентралізації, громади зобов'язані утримувати соціальну інфраструктуру сіл. Раніше гроші на це виділяли профільні відомства, наприклад, управління охорони здоров'я чи освіти. Нині ці кошти треба знайти в бюджеті області і безпосередньо об'єднаної громади. Як це зробити нині, питання непросте. Тим паче, що Хмельниччина тут першопрохідець. Нема нікого досі. І нема нікого абсолютної відповіді. Ми всі знаємо і говорили про це, що законодавчу базу треба вдосконалювати. І йдемо трошки перед під час реформ завжди будуть проблеми. І якщо ви на рівні своєму на сьогодні, якщо у вас є місцеві громади, голова ради, голова адміністрації, місцеві громади, самі, якщо ви себе вже збирались і зустрічались, і домовлялись, і не домовились, то це вже проблема от вашої території. Коли ви ще не зустрічалися, не домовлялись і звинувачуєте зараз когось, що ви в себе не можете домовитися. Об'єднання громад – це лише один, хоч і вагомий крок децентралізації. Наступний – оптимізація, в першу чергу, закладів соцсфери. Тому рік наступний може ознаменуватися скороченням кількості шкіл, ФАПів, бібліотек. Чиновники краю наголошують, що йдеться про реорганізацію із кількості у якість.